Він не вмів стріляти та мало що тямив у військовій тактиці. Легко міг би допомагати Україні в тилу, але подався на передову. І вже майже рік ризикує життям, щоб орда рашистів не прийшла до нього додому. Наша наступна історія про активіста Дмитра Сінченка, який згорнув громадську діяльність та пліч-опліч із добробатами боронить кордони України. Подробицями військової служби він поділився з нашим Володимиром Іванченком. Спокійно випити кави для Дмитра – велика розкіш. Ранок на фронті зазвичай починається під залп ворожих гармат. Прихід зараз буде? О, чергова міна. Чекаємо, поки все завершиться. Дмитро – знаний у Кропивницькому громадський діяч. На передовій з перших днів повномасштабної навали окупантів. Те, що Росія піде в наступ, чоловік відчував ще минулого року. Тож призупинив громадську діяльність і приєднався до лав Української добровольчої армії. Я здоровий чоловік. В принципі, протипоказань не маю, я годен, тому, ну, чому мені відсиджуватись в тилу, якщо я можу бути корисним там? Опановувати військове ремесло довелося з нуля. Щоб не стати легкою здобиччю для ворога, вчився правильно пересуватися на полі бою, надавати медичну допомогу і, звісно, стріляти. Крайня права! Передня ліва! Передня права! Підрозділ Дмитра воював з рашистами на Херсонщині. Їхнім завданням було зачищати та утримувати позиції, відвойовані ЗСУ. Жили наші військові в бліндажах. Схованки надійно маскували, щоб не помітили дрони-розвідники росіян. Коли вже розвидниця, коли може, ну, немає туману, немає мряки, немає дощу, і дуже гарно працюють безпілотники в цей час. Безпілотники коригують вогонь, починається обстріл. Вони бачать, що стріляти, куди стріляти, по кому. З рашистами вели переважно артилерійські дуелі. Кількості стволів ворог переважав, розповідає Дмитро. Що і люті гатили з градів та мінометів. Часто підключали танки та авіацію. Застосовували й фосфорні бомби. На снарядах загарбники не економили. Було не переливки, каже Дмитро. Тим не менш, ворога тримали на відстані. А коли окремим загонам рашистів вдавалося підступити ближче, зав'язувався ближній бій. Пішов, пішов. Боротися доводилося і з місцевими колаборантами, згадує Дмитро. Під виглядом рибалок ті збирали інформацію про місце знаходження українських вояків, після чого зливали дані окупантам. Дали чергу, вони поховалися в очеретах. Туди прийшли наші, ну, по тепловізорах ми бачимо, що вони там, що вони звідти не вибралися, але засіли. Тобто їх гукають, їм говорять, ну, виходьте, поясніть, хто ви. Вони не виходять. Виявилися такі місцеві, такі рибалки, вони ставили сітки, але в них в телефонах останні дзвінки на російські номери. Лінією фронту Дмитро з побратимами пересувалися на пікапах, які передавали волонтери. По машинах наших військових ворожа арта вела прицільний вогонь і вдень, і вночі. Деякі позашляховики не встигали прослужити й місяця. От все, що лишилося від нашого транспорту. Якось так. Там тільки пригнали одна посічена, а тут тільки випрогнули. Невеличкі окуповані села Херсонщини рашисти перетворили у свої військові бази, розповідає Дмитро. Цивільних тримали в страху. Навіть за косий погляд на російського солдата селяни могли дістати кулю. В деяких населених пунктах люди просто боялися вийти з помешкання. От майже під час усієї окупації вони тільки там і сиділи, в себе вдома. Десь люди, власне, зникали, тобто їх виводили і не приводили. Через одну хати херсонців були продірявлені вибухами та спалені ворожим вогнем. Напівзруйновані будівлі та покинуті автомобілі загарбники спотворили Z-свастикою та лайливими надписами. Всюди панувала розруха, каже Дмитро. Немає цілої хати, немає цілого приміщення, нічого. Все розбите, рознесено, снаряди, машини вздовж узбіччя, військові машини, відірвані башти танків, трупи. Так,
Деякі трупи не прибиралися протягом усієї війни, всієї бойових дій. Коли ЗСУ пішли в контрнаступ, солдати армії РФ дали дьору, пригадує Дмитро. Тікали швидко із награбованим майном херсонців. Ну, ми навіть ось їхали, через, проїжджали через один населений пункт, дивимося, стиралка на дорозі. Ну, зрозуміло, не вибуховою хвилею вона туди потрапила. Або не влізла, або забула, або ще щось. Але ж виносив. Аби насолити українським військовим, на звільнених територіях ворог залишив по собі безліч смертоносних пасток. От такі підараси ловушки роблять. Береш в руки, чекав відходи і пізде. То, що там типу кольцо стоїть, це все до пізди. Воно все тримається от на ці булавочки. Розгром російської армії на полі бою Дмитро прогнозує вже цьогоріч. Україна звільнить всі окуповані території, включно із Кримом. Однак вихід на кордони 91-го року, на думку військового, стане лише першим кроком на шляху до абсолютної капітуляції Росії. Її треба роззброїти, її треба денацифікувати, її треба відібрати всі колонії, звільнити всі поневолені народи, дати їм можливість будувати свої держави. Попереду в Дмитра та його побратимів бойове відрядження на схід. Саме в битвах за Донбас, певен військовий, вирішуватиметься подальша доля України. Чоловік каже, разом з побратимами зроблять усе, щоб кожен рашист відповів за свої воєнні злочини. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».